Замість фарби – чай. Дніпровська художниця пише портрети у незвичній техніці. Замість гуаші використовує заварку. Головне у цій справі, каже, терпіння. За словами мисткині, чаєм малювали ще творці епохи Відродження. Більше розкаже Софія Москаленко. Главное в рисовании чаем – это поэтапное рисование. Сначала мы берем тон номер один, угу. Да, и начинаем с каких-то общих моментов. Угу. Да, то есть наносим общие моменты. У нас есть, да, цветочки. Ольга – художниця із 12-річним досвідом, вчить мене малювати чаєм. Каже, цю техніку відкрила для себе випадково. Просто прийшла ідея нарисувати чаєм, а оскільки не знаю, откуда появился дома пакетированный чай, который никто не пьет, я решила просто его истребить и использовать вот для этого рисунка. Для цього портрету художниця взяла три відтінки. Регулює їх заваркою. Що міцніший чай, то темніший колір. Легкий раствор, коли ми прокриваємо там всі основні моменти, вот. А потім вже просто насиченість вот, доводимо. Послойно, да, нанося ще один слой, ще. Ну, тільки єдине, що предварительно ждемо, коли предыдущий висохне, іначе просто можна роботу іспортити. Техніка малювання чаєм зовсім не нова, каже мистецтвознавець Володимир. Ба більше до неї вдавали ще у добу Відродження. І численні книжкові мініатюри, вони виконувалися саме зі застосуванням натуральних барвників, зокрема, і чаю. І також художники, які працювали у царині станкового живопису та графіки безпосередньо, вони також зверталися побіжно до цієї техніки. Тим часом Ольга запевняє, на портретах чорним чаєм зупинятись не буде. Уже планує, як писатиме картини «Каркаде» і навіть «Вином». Софія Москаленко, Олександр Довгань. Деталі.